Мої вітання глядачам програми «Де Юре де факто». Хотілося б зараз говорити про чудову погоду та інші приємності. Але маємо чимало негативу, що протягом минулого тижня суттєво псував враження від золотої осені. Що такого сталося – коротко далі. У вівторок, 16 жовтня, близько 3-ї години ночі в Ганівському кар'єрі Північного ГЗК сталося зіткнення маневрового складу з електровозом. За попередньою інформацією, було відомо, при виконанні наряду у тепловоза підрядної організації відмовили гальма. Він направлявся у тупик, де на той час перебував на вантажуванні електровоз з думкарами. Загинули машиніст тепловоза 1968 року народження, монтер колії 1983 року народження та помічник машиніста тепловоза 1971 року народження. Постраждалий – майстер аварійної бригади 1974 року народження. Чоловік у важкому стані госпіталізований до реанімаційного відділення 2-ї міськлікарні. У нього відкрита черепно-мозкова травма, травма грудної клітини і закрита травма живота. 16 жовтня по вулиці Крамського, будинок номер 14, чоловік облив горючою сумішю та підпалив свою співмешканку. У будинку спалахнула пожежа, полум'я пошкодило верхній одяг та дві наволочки. Рятувальників ДСНС родина не викликала, натомість викликала швидку допомогу. За фактом пригоди тривають слідчі дії. За розбещення дитини мешканець Жовтих Вод більше 5 років проведе за ґратами. У квітні 2018 року поблизу житлового будинку у місті Жовті Води обвинувачений побачив 7-річну дівчинку та під приводом показати квартиру завів дитину до під'їзду, де вчинив щодо неї розпусні дії сексуального характеру. Свою вину зловмисник визнав повністю. Обвинувачення підтримувалось Жовтоводською місцевою прокуратурою. Вироком Жовтоводського міського суду 44-річного раніше судимого громадянина визнано винним у скоєнні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 156 Кримінального кодексу України «Розбещення неповнолітніх». Суд призначив йому покарання у вигляді 5 років 3 місяців позбавлення волі. 19 жовтня о 1-й годині ночі до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про пожежу у квартирі по вулиці Упіта Саксаганського району. Пожежа виникла у квартирі, розташованій на 2-му поверсі 2-поверхового житлового будинку. Всередині квартири, де виникло займання, знаходився чоловік, який через сильне задимлення у помешканні не міг самостійно його покинути. Співробітниками ДСНС чоловіка 1961 року народження виведено із задимленої оселі та передано працівникам швидкої медичної допомоги. Постраждалого госпіталізовано до відділення реанімації Криворізької міської клінічної лікарні номер 2 з попереднім діагнозом отруєння продуктами горіння та термічні опіки голови, обличчя та шиї 2-го і 3-го ступенів. Під час ліквідації пожежі у кімнаті вогнеборцями виявлено тіло загиблого власника квартири 1963 року народження. Українським водіям ледь не щодня повідомляють про зміни в законодавстві. Цього разу нововведення торкнуться питання медичного огляду. МОЗ збирається змінити цю процедуру. Відповідний наказ вже опубліковано на сайті відомства. Якщо вже дуже спростити, то людям, які мають хоч якесь захворювання, можуть заборонити сідати за кермо. Не винятком стануть водії, в яких виявлять сколіоз, геморой чи гіпертонію. Серед інших медичних протипоказань для видачі прав – поганий слух, грижа, шрами, запалення слізного мішка, ендокринні порушення чи доброякісні пухлини. При таких станах, як глаукома чи проблеми з серцем, медичний огляд необхідно буде проходити кожного року. Водії, які вже мають права, муситимуть проходити повторний медичний огляд кожні 10 років або замінюючи посвідчення. Як заявили представники відомства, в окремих випадках питання про видачу водійських прав при певних станах вирішуватиметься в індивідуальному порядку. Тема, на якій ми хочемо акцентувати вашу увагу сьогодні, можливо, і не стосується широкого загалу, з одного боку. З іншого, вона про нашу історію, а саме загиблих бійців у роки Другої світової війни на підступах до нашого міста. Багато їх і досі лежать у довколишніх полях. І пошуковці роблять все можливе, аби знайти їх і достойно поховати. Аби визначити імена хоча б частини з них, адже всі встановити просто неможливо. І ще більше унеможливлюють це мародери, які безжально вбивають бійців вдруге. Та це вже тема не нова. Новим є той факт, що чорні копачі, що далі то частіше називаються ім'ям добре відомої в місті пошукової організації. Ця історія сталася кілька днів тому. Волонтери громадської організації «Пошук Дніпро» виїхали на розвідку ділянки колишньої лінії фронту в районі села Софіївка.
Великим було їхнє здивування, коли побачили там невідомих людей з відповідним спорядженням, які досліджували поле. На питання, хто такі, що тут робите, чоловіки показали якісь сумнівні документи. Вони відказалися їх придивитися, щоб я їх мог сфотографувати і потім вже перевірити повністю, що це за документи, що це за яке-то мале підприємство, непонятно, яке вони мають право видавати, яке-то дозвола із Харкова аж на Дніпровську область, на Софійський район. Більше того, у відповідь невідомі почали поводитися агресивно і дещо анекдотично. Коли пошуковці досліджують територію, знаходять сигнал, то позначають його червоним прапорцем. Невідомо, що там може бути, навіть вибухонебезпечний предмет. Червоний прапорець означає «увага», в деяких випадках – «небезпека». Саме до цих прапорців і причепилися мародери. Я спочатку прийняв це як шутка, бо то поняв, що чоловік не шутить. Він все-таки на повному серйозі почав буквально требати, чому у вас флажки красного цвіту, а не жовто-блакитні. Ну просто, чесно говоря, я зайшов в тупік от такого вопроса. Та перевести розмову в потрібне їм русло чорним копачам не вдалося. Коли я їм сказав, що ребята, зараз я визову сюди голову сільради і участково, щоб він взяв, щоб вони взяли, оподілили, хто серед нас тут працює легально, хто нелегально, вони просто взяли і уїхали. Та вочевидь недалеко. Пошуковці виконали свою роботу і поїхали з поля. А наступного дня повернулися і побачили сліди чужого втручання. По-видимому, вони просто наблюдали за нами, тому що останній розкоп, ну, тут ще сигнали оставалися, але вони були не помічені. Щоб можна було додати, що там є сигнали, вказуючи на присутствие металу, війни. Там. Сьогодні ми приїхали, от місто одного нашого розкопа, тут три розкопа вже є, і плюс одна яма не закопана. Це одна з ознак роботи мародерів. Законно працюючі пошуковці завжди закопують ями після себе. Це обов'язкове правило професійної роботи. Вочевидь, чорні копачі таким не переймаються. Сільхозтехніка їздить, попадать в эти ямы, поломки, ну и отношение уже к нам совсем другое. То есть все думают, что мы здесь копаем, значит, мы это и оставляем. Естественно, уже люди к нам относятся намного хуже. На місці перебування мародерів пошуковці виявили ще одне свідчення їхньої небезпеки для навколишніх. Прямо на поверхні землі вони залишили німецьку гранату М-29, в народі відому під назвою «Яйце». Розліт її осколків близько 25 метрів. Если найдут дети, начнут поиграться, войнушку бросить куда-то, может, ну, взорваться в руках, и ребенок останется инвалидом в лучшем случае, или погибнет. Так само местные жители, у которых нет денег, которые ищут металл, ходят, собирают по поверхности, могут подобрать, начать разбирать, и может случиться несчастный случай. А через те, що мародерів цікавить виключно метал при бійцях, з якого можна заробити копійчину, а як пощастить, то й гривню, чорні вбивають загиблих вдруге. Причому остаточно. Бійців перелопачують, перерізають лопатами, метал весь забирають. Ну, звісно, металу нету, вже тяжело бійця знайти. І вже цей боєць залишиться лежати в полі, не знайдемо, якщо, звісно, яким-то образом не зацепимо його. Коли ж чорні знаходять останки, нерідко збирають їх в один мішок та залишають у найближчій посадці. Ми отрабатуємо, рядом є такий, називається Дімітів сад. От, ми його отрабатували, наткнулися на мішок із останками. Судді посередні мішка, він вже там полежав, ну, мінімум года три. Вже був проросший, гнилий за повністю. Ну, в цих останках були фрагменти красномістської книжки. От, ну, вона вже на той момент була, не читаємо. А якщо відкинути 3 роки, коли вона туди попала, то можна було просто встановити фамілію, ім'я, отчество погибшого солдата. Якимось чином мародери вивідують номери телефонів пошуковців і дзвонять, коли знаходять останки. Приїдьте, заберіть там, то кажуть. Особисто зустрічатися бояться. Чиї останки? Може, там щось було при їх, ми змогли б встановити чоловіка. Ну, після їх вже нічого не встановиш. Ну, хоч якась ложка з надписью, але вони можуть... Так, да, буває котілок, ложка, кришка. Багато буває таких речей, ну, по яким можна чоловіка хоча б косвіно встановити. При цьому мародери так вичищають це залізо з останків бійця, що неможливо навіть встановити, до якої зі сторін він належав. А до всього того, чорні копачі взяли собі за правило представлятися, нібито вони з організації «Пошук Дніпро». Чим далі, тим частіше така інформація надходить від небайдужих людей з довколишніх сіл.
Тому в цьому году я їздив по агрохазяйствах, по агрономам, главним інженерам. Я всім пред'являв дозвіл, який нужен бути. Вони всі фотографували і просили, що от, побачили людей на полі, треба з їх от, документи такого образця. Ну, якщо у їх немає, то вже на ваше усмотрення. Тому що ми, поисковики, ми не маємо ніяких речагів, влияння, щоб ми могли там чи задержати, чи здати. Ми безправні у цьому отношенні. Пошуковці звертаються до людей з проханням запам'ятати, як має виглядати документ, що дозволяє роботу на полях Другої світової. Дозвіл єдиного зразка затверджений Міністерством культури. В ньому прописано все до дрібниць, від території, на якій дозволяються пошукові роботи, до спорядження, що буде застосовуватися. Волонтери просять небайдужих викликати поліцію, побачивши підозрілих людей на полі з металошукачем. У Кримінальному кодексі України передбачена відповідальність за незаконне проведення пошукових робіт на об'єкті археологічної чи історичної спадщини, якими і є колишні поля боїв. Йдеться і про відповідальність за руйнування та пошкодження таких об'єктів. Тягне за собою відповідальності у вигляді штрафу до стану неоподаткованих мінімумів доходів громадян або обмеження волі срок до 2 років. Або позбавлення волі на той самий срок. Також дії, саме умисні дії стосовно незаконного знищення, руйнування або пошкодження об'єктів культурної спадщини чи їх частин, також тягне відповідальність, штраф до 100 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, обмеження волі до 3 років або позбавлення волі на той самий срок. Передбачено і відповідальність за наругу над тілом померлого, що також безпосередньо стосується незаконних розкопок. Це вже стаття 297. Санкція цієї статті передбачає штраф від 200 неоподаткових мінімумів доходів громадян, арешт до 6 місяців або обмеження волі до 3 років або позбавлення волі на той самий срок. Як людина, я краще утримуюсь від своєї оцінки дій мародерів. Адже така наруга над пам'яттю загиблих викликає лише потік негативу. І далеко не увесь він цензурний. А як адвокат раджу незаконним копачам прислухатись до застережень правоохоронців. Може, хоча б загроза реальної кримінальної відповідальності збереже їх від суду, в тому числі Божого. Бережіть себе, і вас берегтиме доля.